Жителі мікрорайону Варварівка долучились до великої та потрібної справи – здачі крові. У Миколаївській центральній районній лікарні відбувся День донора. Детальніше про це далі – Валентина Гурова. День донора в медичному закладі організовують не вперше, а норма збору крові для лікарні – 307 літрів на рік. Надія Скітова у лікарні працює з 1975 року та розповідає, донорська кров часто необхідна. Особливо хірургічне відділення відчуває потребу, пологове, гінекологічне і терапевтичне. Зараз участились випадки багато анемій, хворі терапевтичного відділення багато переливають компоненти крові. Потреба велика в препаратах і компонентах крові, це відчутно, в нас немає вихідних, можуть визвати і вночі, і в святкові, і в вихідні дні. Одним із перших до здачі крові долучились лікарі установи. Тетяна Шелім – лікар-нервопатолог. Донором стала ще в студентські роки. І зараз жінка залюбки долучається до подібних акцій. Чувствую себе відмінно. Дуже приємно робити добру справу, тому настрій і самопочуття в мене ще краще, ніж до того, як я здавала кров на потреби жителів нашого району. Я почала цю справу, ще будучи студенткою 5-го курсу, навчалася в Дніпропетровській державній медичній академії, тому найбільша частина моїх здобутків як донора, на жаль, на Дніпропетровщині, але в Миколаєві я вже теж не перший раз даю і завжди в стінах нашої лікарні. В черзі і майбутні батьки Михайло та Надія Дар'я. Важливо для того, щоб наша кров може комусь допомогти ще крім нас. Тим людям, які дуже хворі, або для дітей, яких там потрібно для перебування крові і всього стану. Донором крові може бути кожен дієздатний громадянин України віком від 18 до 60 років за відсутності медичних протипоказань. Обов'язкова умова – попереднє медичне обстеження. Кров, яку здали донори мікрорайону Варварівка, буде закладена до банку крові, а вже за 180 діб вона може врятувати комусь життя. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.